Сьогодні, 25 грудня, християни західного обряду відзначають Різдво Христове. На Хмельниччині таких вірян більше 20% від загальної кількості населення. За традицією, у святвечір уся родина збирається за столом. Перед трапезою віряни читають уривок зі Святого Письма, обмінюються оплатками. Це велике сімейне свято. Потрібно збиратися всією родиною вечером, за вечерю, ділитися оплатками, перепрошувати, якщо комусь хтось завинив, бажати щастя один одному. А ще колядують та йдуть на вечірню літургію до храму. У ці дні оселі римокатоликів прикрашені різдвяними віночками, свічечками та шопками. А у День Різдва Христового бажають усім миру та злагоди. Сьогодні наші ненці Україні так багато потрібно цього миру. Миру перш за все в нашій сім'ї, в нашій родині, в наші серця і в нашу батьківщину. Хотілося б побажати, щоб це з Різдвом Господнім настало, це припинення війни і різні суперечки, різні поділи. Хотілося б побажати перш за все цього добробуту, якого так очікує сьогодні українська сім'я, українська родина. Нагадаю, в Україні цьогоріч у християн західного обряду 25 грудня вперше є офіційним вихідним днем.